Учні Хмельницької початкової школи номер 1 разом із батьками збираються на подвір'ї закладу. Сьогодні для них пролунає останній дзвоник у цьому навчальному році. Розпочинається захід із благодійної лотереї, виручені кошти з якої, за словами директорки цього навчального закладу Тамари Газди, направлять на потреби ЗСУ. За цей рік наша шкільна родина передала на потреби ЗСУ 244 тисячі гривень. Сьогодні такий гучний підсумок, конвертуємо на бавовну усі разом і кажемо слова подяки всім тим, хто нас захищає. Вшановуємо світлу пам'ять тих, хто не зміг сьогодні бути на святі, серед них є батьки наших учнів. І з вірою дивимося у майбутнє. Благодійна лотерея розрахована на всіх охочих, каже психологиня школи Вероніка Луценко. Участь можуть взяти будь-хто, і дітки, батьки, гості, запрошені, вчителі. Твій подарунок – фірмовий магніт. Добре. Фірмовий шоколад. Важливо допомагати, ярмарки проводить школа, збираємо на ЗСУ, збираємо на дрони і на інші необхідні речі для військових. Долучилася до благодійної лотереї майбутня першокласниця Валерія. Говорить, який подарунок отримала за донат. Шоколад, магнит і ліданик. Спробувала на смак лотерейний виграш, печиво, випускниця початкової школи номер 1, чотирикласниця Кіра. Благодійну лотерею вона називає важливою. Ми цією лотереєю допомагаємо нашим ЗСУ. Я виграла печиво з передбаченням і мені випало використовувати час як інструмент. Випускник Хмельницької початкової школи номер 1 Владислав говорить, чому вирішив долучитися до лотереї. Я виграв фірменний магнит. Ось такий. Я долучився до цієї лотереї, тому що я поважаю ЗСУ і хочу, щоб наша перемога наближилась ще більше і більше. Я вірю, що рідненька Україна розправить крила, як той вільний птах, що відбудуємо ми всі руїни, відновимо життя у всіх містах. Школярі збираються на спортивному майданчику і співають гімн України. Хвилиною мовчання діти і дорослі вшановують пам'ять тих, хто загинув, захищаючи Україну. Опісля учні і вчителі отримують нагороди за особисті досягнення. Цей навчальний рік класна керівниця 4-го А-класу Анна Обертюк називає непростим і каже, пишається своїми учнями. Перший дзвоник у нас розпочався із сирени, тривоги. Ми всі пішли в укриття. Ми майже щомісяця по 3-4 рази спускалися, а то й було і більше. Ми уроки проводили в укриттях. Це було важко, морально, фізично. Але ми знаємо, задля чого ми тут навчаємося. Ми дякуємо нашим Збройним силам і всім нашим військовим, які боронять нас і дають можливість тут працювати і навчатися. Останній дзвоник 31 травня пролунав для учнів більшості з 53 закладів загальної середньої освіти комунальної форми власності Хмельницької тергромади, розповіла виконувачка обов'язків директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. Ми традиційно рекомендували закладам освіти в один день проводити останні дзвоники, але знаємо, що деякі заклади виокремили в два дні. Це пов'язано з безпековим фактором, оскільки заклад великий, випускників багато, для того, щоб не робити велике скупчення діток. Це пов'язано із батьками, які теж хочуть відвідати дані заходи. Відповідно, і заклади приймали таке рішення, що 30-31, більше закладів, звичайно, 31 числа. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Оксана Євтухова. Суспільне новини. Хмельницький.